Чи буде у Завадівці вода? Коли розпочнуть будівництво європейського двору в Олександрії? Та скільки сміття виловили в Інгулі активісти? Про найцікавіше за сьогодні розкажу у випуску новин. Добрий вечір. П'ятий день із відерами та баклажками без водопостачання залишилися жителі мікрорайону Завадівка в Кропивницькому. Воду у півтисячі домівок постачає інгульська шахта, яка наразі перебуває на межі закриття. Як справляються та коли у кранах з'явиться вода, Марія Тарасенко роздізнавалася. В обід біля громадської криниці з пляшками юрбляться люди. Кожен чекає своєї черги, аби набрати води. Адже тої, яку раз на день підвозить цистерна, на усіх не вистачає, розповідає місцевий житель Дмитро Сарандук. Вчора два рази ходив і машина возила один раз за все время. А води не стало в суботу ввечері. Ні, в п'ятницю ввечері. Да? В п'ятницю. В п'ятницю ввечері не стало. Ніхто не предупреждав, ніяких об'явлень не було, нічого не було. Це на всю Завадовку два колодця. Да. Все, це де є вода. А більше води нема. Вдвоє більше часу на прання та приготування їжі витрачає місцева жителька Тетяна Недірко. Воду з криниці використовують як технічну, вживати її у їжу не можна. Воно там один колодязь є, де нельзя пити воду, і тут нельзя пити воду. Санстанція забороняє пити воду, скільки. А там то взагалі він внизу, там і мусор, і все, що ти хочеш. Як прати, якщо машинки в нас всі такі? А в нас воно діти і в туалет ходить. Не знаю, ну в нас ще благо того, що в нас бак, ми набираємо в бак воду, то я ще вчора перестирала його. А так, то дуже важко. Перша причина припинення водопостачання – поломка насосу. Полагодити його намагалися ще з п'ятниці, а після подачі води ремонтники виявили три пориви мережі. За три дні було виявлено три пориви. Водопостачання планували відновити сьогодні після обіду. Сьогодні виявлено ще один порив. Відновити водопостачання у мікрорайон Завадівки на підприємстві пообіцяли до кінця дня. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Відновлювати багатоповерхівку по вулиці Яновського у Кропивницькому, де обвалилися плити перекриття, розпочнуть наприкінці тижня. Про це на робочій нараді з ліквідації аварійної ситуації повідомив заступник міського голови Олександр Вергун. Планують розпочати із вивезення будівельного сміття та розвантажити квартири від уламків плит. До цього залучать підрядну організацію, яка має ліцензію та дозволи на проведення будівельних робіт. Зразково-показовий двір вже цього року планують створити в одному з житлових масивів Олександрії. Ініціатор проєкту – міський голова Сергій Кузьменко. А розробники ескізів – молоді архітектори Олег Воробченко та Дмитро Гузік. Обрана прибудинкова територія набуде нового європейського рівня з урахуванням сучасних вимог та потреб різних вікових категорій мешканців. Плани та перспективи на місці вивчала наша знімальна група. Я знаю, що є там такі покриття, яке може бути там із такими прорізами, да, коли там звідти трава росте, але машина там може паркуватися. Чи можемо ми використати такий елемент, таку можливість? Так, ми це передбачили. Це називається ця плитка з прорізами, називається георішітка. Сергій Кузьменко обговорює з Олегом Воробченком майбутній проєкт щодо створення зразкового двору. До уваги беруть найдрібніші деталі, аби типову прибудинкову територію між великими дев'ятиповерхівками у південній частині міста перетворити на зручну, сучасну і європейську. Філософія моєї команди – ми хочемо показати типовий, красивий, сучасний олександрійський двір. І з чогось потрібно починати, і це треба ухвалювати рішення. Ми можемо, скільки б не було дискусій, але рішення має бути ухвалене. Мені люди дали мандат довіри, ось, і я маю сказати, що товариство, команда, ми починаємо, і починаємо з цього двору. Наступного року почнемо з іншого двору, і це нормально. Вдихнути свіжий подих у старі подвір'я Сергій Кузьменко довірив молодим фахівцям. Тож над ескізами працювали два 24-річних архітектори – олександрієць Олег Воробченко і його друг – киянин Дмитро Гузік. Головною ціллю проєкту було осовременити двор, не просто там положити нову плітку, як це обычно люблять делать, або асфальт залатати. Це, в першу чергу, полное переосмысление проекта
повне переосмислення видіння, вообще як це може бути. Автори максимально врахували потреби мешканців і на основі наявних можливостей запропонували власне сучасне бачення. Во дворі присутствують площадки для активного і пасивного відпочинку для всіх возрастних груп жителей. Це як спортивна площадка, на якій можуть і молодь, і більш взрослі люди відпочити. Це лавочки для того, щоб пенсіонери могли посидіти там, в доміно поіграти. І це ще і лавочки у дитячій площадці, щоб батьки могли смотреть за своїми дітьми, поки сидять от в тіні. Під час розробки керувалися державними нормами і стандартами, передбачили всі в'їзди і виїзди, розширення стоянки для автомобілів. Не забули про ландшафтний дизайн і врахували такий важливий момент, як підземний сміттєзбиральний майданчик. Проте головне – подбали про комфорт і затишок для мешканців, які з нетерпінням чекають змін. У мене двоє діток, одній 2 роки, іншому 9. Дуже вдячні були за цю дитячу площадку 9 років тому, а зараз будемо вдячні новому архітектору за новий план, який зроблять в нашому будинку, в нашому дворі. Я думаю, найбільше будуть раді діти, а батьки будуть наблюдати з вікна, щоб діти були в безпеці. Так що дуже задоволені. Ескізи майбутнього двору опублікували на офіційній сторінці міського голови, аби почути думки олександрійців. Отримали і конструктивну критику, і пропозиції. Те, що потрібно ремонтувати двори на окраїнах, ми це знаємо і ми це будемо робити. Це наша робота, робота команди, робота влади. Тому давайте не шукати причини, чому це не можна зробити, а давайте знайдемо можливість і зробимо. Моє завдання – знайти можливість і зробити. Вже на найближчій сесії міської ради планують виділити з бюджету 300 тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації, а вже влітку оголосити тендер і розпочати роботи зі створення сучасного європейського двору. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. До 7 років за ґратами може провести кропивничанин за те, що торгував зброєю. Правоохоронці затримали раніше судимого 34-річного чоловіка. Під час обшуку в його помешканні знайшли гранати із запалом, набої та гроші, які, ймовірно, отримав, продаючи боєприпаси. Нині триває розслідування. Особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомлено про підозру. Розслідування проводиться в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Впав у колодязь 70-річний чоловік у Долинській. Сталося це 30 березня близько 3-ї години дня. Колодязь глибиною близько 10 метрів знаходиться на території покинутого домоволодіння, яке давно заросло бур'янами. Води в колодязі не було. Рятувальники за допомогою спеціального спорядження дістали чоловіка на поверхню і госпіталізували до місцевої лікарні. Рятувати життя пацієнтів – така місія відділення екстреної медичної допомоги, яке завдяки програмі «Велике будівництво» з'явилося в Добровеличківській лікарні. Це перше із 6, що протягом місяця запрацюють в області. Наша Ірина Вернига розповість про особливості новозбудованого відділення. Ви бачите, досить зручно і розумно зроблений вхід в саме відділення. Ми маємо повну маршрутизацію з повним розумінням, куди пацієнту треба пересуватися. Консультативне відділення, вхід-вихід, забір крові, кабінет УЗД, діагностики. Маршрутні стрічки маємо. Тут пацієнт, який побачить, що йому потрібно на забір крові, наприклад, він намальованим червоним кольором, він по червоній стрічечці попадає в лабораторію, в яку йому потрібно. Приймальне відділення у Добровеличківській лікарні з нуля звели менш як за півроку. До існуючої будівлі добудували приміщення площею майже 350 квадратів. Тут обладнали лікувально-діагностичний блок із операційною. Також є лабораторія, кабінет рентген-діагностики, кабінети ультразвукової та функціональної діагностики. Вперше за історію лікарні придбали комп'ютерний томограф. Головний лікар каже, це справжнє диво. На комп'ютерному томографі є можливість зробити величезну низку обстежень, які вкрай необхідні на сьогоднішній день. Такого обладнання у нас до сьогоднішнього дня не було, тому наші можливості в рази покращаться. Це обладнання було конче необхідно вже дуже давно, а останнім часом під час цієї епідемії то воно стало взагалі нагальною потребою. Тому ми дуже раді в тому, що воно у нас на сьогоднішній день є. Функціональність відділення екстреної медичної допомоги – це більше шансів на порятунок життів. У цьому полягає місія розвитку медичної інфраструктури програми «Велике будівництво», наголошує очільник Кіровоградщини Андрій Назаренко. Тепер на одній локації пацієнт отримає обстеження, діагноз і лікування. Це перше відділення в області, яке відкрилось. В мене в
враження гарні, мені подобається. Це дійсно медичний центр європейського зразка. Тут все зрозуміло, тут є інклюзія, доступність для безбар'єрність, це також дуже важливо зараз. І я думаю, що це оцінять і жителі Добролучківського району, і тих, і ті люди, які також проживають в Кіровоградській області, які будуть тут отримувати медичні послуги. На будівництво витратили 12,6 мільйонів гривень. Перших пацієнтів відділення екстреної меддопомоги прийматиме вже за кілька днів. Наразі проводять санітарні заходи. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Сотню мішків зі сміттям за одну годину виловили волонтери з річки Інгул у Кропивницькому. Толоку влаштували вже втретє за останні два роки. Два десятки волонтерів зібралися в центрі міста поблизу спортшколи. З собою взяли човен та знаряддя праці. Сміття зібрали не лише з річки, а й з території набережної. Найбільше було пляшок, пакетів та обгорток, розповідають активісти. Подібні акції волонтери планують продовжувати і надалі. Сміття залишається в тому ж, в тій же кількості, його не стає менше, тому що проблематика в тому, що потрібно або більше урн, або просто великі контейнери, щоб люди складали туди сміття. Робити чистішими своє місто і свою домівку, бути відповідальними громадянами не так і складно, як здається. Долучайтеся, обов'язково результат втішить вам і погляд, і серце. А чим втішатиме нас погода завтра, розкаже Валентина Шаповал. Лишайтеся з нами. Молодий квітень готовий зустрічати. А що він нам приготував, зараз розповім. 1 квітня очікується переважно сонячна погода без опадів. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний – 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 13-18 градусів із позначкою «плюс», вночі 2-7 градусів тепла. У Кропивницькому в день 14-16 градусів вище нуля, вночі від 3 до 6 градусів тепла. Радійте теплу, більше гуляйте і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».